очередь поздравить волынян с запуском групп реагирования, потому что это новый этап. Развивается национальная полиция. В Луцке работала патрульная полиция. Сейчас во всех уголках области будет обслуживать новые полицейские. С новым обмундированием, транспортом, обеспечены. Будут реагировать на вызовы граждан, принимать заявления, звернення громадян. Также, соответственно, будут осуществлять непосредственно превентивные меры по предотвращению каких-либо правонарушений. Плюс полицейский присутствует в регионе, в квадрате, он может отреагировать на любой вызов. Гражданин может обратиться в полицию, в 102, и приедет полицейский, который будет защищать этих граждан. Приміщення два, одне приміщення безпосередньо для роботи працівників груп реагування патрульної поліції, де вони будуть етично виконувати свої безпосередні функціональні обов'язки, це приймати відповідно заяви, вирішувати матеріали. Оскільки групи були заступати на чергування по 12 годин, практично майже на даний час до півдоби, тому ми для них, для того, щоб вони могли повністю мати відповідні умови для відпочинку, зробили для них такі кімнати для відпочинку, де вони мають можливість 10 хвилин прийти, переводитись, приготувати свій будь-який бутерброд, випити каву і відпочити після роботи. Праця повинна бути з такою же віддачею, як надали приміщення, зустріли. Ну, думаю, що віддача від нас не то, що думаю, а впевнений, буде на 100%. З настроєм вступаю піднесеним, чудовим, гарним, в таку погоду сонячну, теплу, не жарку. І з вітерцем, як то кажуть, дає наснагу в добру путь.